Ситуація в Україні залишається контрольованою. Противник вчора, після поповнення резервів і тилових запасів, почав рухатися на окремих напрямках. Найбільше успіху він досяг в місті Енергодар і частково встановив контроль на Запорізькою АЕС. І біля, йому вдалося просунутися біля міста Вознесенськ, це приблизно напрямок від Миколаєва на Кривий Ріг. В бік туди. Наші війська його там зупинили, зараз йде бій. Всі спроби противника просунутися безпосередньо в бік Ніколаєва були відбиті. Інша гаряча точка це знову ж таки північний захід від міста Києва. Там зараз йдуть бої. Наземні частини, авіація, артилерія зупиняє противника. Місто Харків, міста Ахтирка піддаються нищівним ударам противника, але оборона тримається. Про ситуацію там знають на міжнародному рівні. прикована увага міжнародного суспільства. Місто Чернігів витримало авіаційний удар потужний, але місто тримається. Керівництво оборони сила сил оборони утримує місто, утримує ворога, і ворог на тому напрямку не просувається. Маріуполь частково знаходиться в облозі, але ситуація контрольована. Військові, які знаходяться в місцях, в місті відбивають спроби ворога оточити місто остаточно. Ситуація гуманітарна там дещо напружена, але і це є предметом і перемовин з представниками Російської Федерації в Білорусі, і перемовин керівництва країни, з вищим керівництвом країн-партнерів і міжнародних організацій, ситуація вирішується. І мова йде про встановлення гуманітарних коридорів для вивозу мешканців та постачання продуктів першої необхідності. Що стосується Одеси, небезпеки безпосередньої нема. Збройні сили України, сили оборони, керівництво міста і області контролює ситуацію. І нечисленні спроби кораблів противника, корабельного флоту противника вести вогонь, подавляються, придушуються наша артилерія. у відповідь. Загальна ситуація контрольована.